Впродовж доби 5 травня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 13 районах зосередження особового складу та 4 зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 23 ударні дрони типу Шахет-136-131 рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по 1 району зосередження особового складу, 3 радіолокаційних станціях, 2 засобах протиповітряної оборони, 2 артилерійських засобах рашистів та 3 інших важливих об'єктах. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Бердянську підірвали автівку. Було ліквідовано місцевого колаборанта, співробітника виправної колонії. Неспокійно на території рашистського рейху. ГАУ «Свердловськ» продовжує потерпати внаслідок аномального снігопаду. Повідомляють про проблеми з електро- та водопостачанням, а також зв'язком. В ГАУ «Ростов» зійшов з рейок потяг, повністю заблокована одна з залізничних гілок. Потужна пожежа сталася на базі відпочинку в Тмутаракані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм.